Шановні всі, хто зібрався сьогодні. Хотілося б, само собою, щоб якраз в цей сьогоднішній день всі зупинилися на хвилиночку, відклали в сторону свої справи і справді згадали, що власне ми сьогодні мусимо просто хоча б хвилиною мовчання, але згадати всіх тих, хто загинув у тій великій страшній війні, яка не знала і не питалася, хто ти по національності, хто ти по статі, хто ти за партійною приналежністю, тому що куля, гармата не розбирала, просто знищувала. Ця війна війшла в історію взагалі людства, справді, як найбільша і найжорстокіша війна. Тому що людство воює відтоді, відколи воно, власне, себе усвідомило. Кожного разу з'являються ті, які хочуть отримати те, що є в іншого. Але тільки в цій війні, власне, нищилися всі підряд. Нищилися старики, діти, жінки. Нищилися тільки за те, що ти, власне, стоїш, живеш і ти заважаєш. Для України ця війна залишається великою болючою раною. Особливо сьогодні мусимо про це говорити, тому що історію війни пишуть переможці. Виявилося так, що в цій війні перемогла антигітлерівська коаліція, але всю війну, всю заслугу собі приписав Радянський Союз. І, власне, під себе вже вибудував цілий міф про те, що собою являє війна. Декілька років тому Путін заявив, що Росія могла би виграти цю війну без України. І це взагалі виглядає як блюзнірство. Тому що, власне, коли ми подивимося, що залишила після себе війна в Україні якраз, то мусимо згадати, що Україна понесла найбільші втрати у війні. За останніми підрахунками, за дуже такими приблизними підрахунками, на Україні лише під час війни загинуло 5,5 мільйонів, плюс ще 2,5 мільйонів на фронтах. А тепер додаймо ще, будь ласка, скільки людей загинуло неврахованих і непорахованих, тому що війна не розбирала. Скільки людей загинуло і, власне, не мають ні могилки, ані навіть імені ніхто не знає, хто саме загинув. Скільки людей загинуло на фронтах в європейських рухах опору? І все це наші люди. За підрахунками останніми, я буквально передивлялася, 13 мільйонів українців. 13 мільйонів тих, хто мешкав в Україні. Тобто ми не беремо тільки українців за походженням, але і всіх, хто мешкав на території України. Це найбільші жертви у війні понесла Україна.